Від мрії до мети. В Миколаєві започаткували безкоштовний бізнес-курс для учасників АТО, переміщених осіб та людей з інвалідністю. Ініціювали проєкт колишні бійці. Учасники працюватимуть у місцевих дрібних та середніх підприємствах. Наприкінці вони мають представити та захистити проєкти власних справ. А в подальшому і відкрити їх. Подібні курси у Миколаєві влаштовують не вперше. Їхні випускники створили в області вже близько 30 успішних бізнесів. Я вже працюю десь рік над ідеєю реалізації, я назвав її «Друге життя», збирати у людей непотрібні їм речі. Речі я буду сортувати, які продавати зразу, які обробляти, приводити в новий стан. Миколаївська обласна адміністрація в цьому році виділила 20 міні-грантів на підтримку власної справи в розмірі по 50 тисяч гривень. І ми намагаємось підвищувати тепер не тільки фінансово, але і якісно якість їх і рівень їх бізнесу.